Я хотів би почати розповідь свою не із 22-го, почати складами, які були чи то підпалені, чи по непалості вони загорілися.
Це була апокаліптична картина. Ви знаєте, коли дими білий-білий там на висоті кілометр два. Такий гриб, і ця білизна, як пота молодої, і контраст цієї чистоти білизни і того, що діється там внизу, коли там пекло. От ми повертаємо, я їду на електричку пізніше вже, через кілька років, і дивлюся вікно і бачу оцей пам'ятник Олександру Третьому, імператору, як писав Пікуль, який помер своєю смертю. Його не вбили, не задавили, він помер від сирозу печені, бо печінки, бо він дуже любив вихід. І от йому ставлять, але він ще цьому імператору в Санкт-Петербурзі, здається, стоїть пам'ятник. При радянській владі його не зачепили. І кажуть, що сам скульптор, коли його сказали, що він такий мішкуватий, сказали, що це скотина сидить на скотині, то імператор на коні. Але його, він певні ідеї, він багато чого заборонив українського і литовського у своїй імперії. Його вирішили вже перед самісіньким Майданом, тобто ще не знали, що Майдан буде, поставити тут в Харкові. До речі, місцевого начальства чомусь не було. Це був період, коли кажуть, що там росіяни там якось несподівано і експромт це був введення військ Криму. Але от я дивлю свій матеріал і читаю про те, що десантні батальйони в Білгороді розквартировувались на початку жовтня. Це постановка пам'ятника. Цікаво, якщо ви придивитесь до того медальйона, як це називається у імператора, і до того обеліска, який справа, то там герб не Російської імперії, а герб Російської Федерації. Цей двоголовий герб Російської Федерації. Так що все це було продумано, і це теж імперія. Тоді вона йшла, коли ми стояли, вона ще намагалася, і зараз вона вже почала своїми символами йти. І ми знаємо, що символи, це коли зараз кажуть там Леніна, там чи когось там зачепили, треба не так. Ми якби Леніна не зачепили, тоді його сидить, він би стояв, повірте мені ще й сьогодні, і ми б сперечалися, чи потрібно, чи не потрібно, і наскільки інтелігентно потрібно це робити. А символи вони правлять нами через що? Тому що символ це образ, а образи не де, вони образи в голові. Вони матеріальні перед вами, потім вони переходять до вас у вашу підсвідомість, у вашу душу, і вони вами правлять. Ви, вам здається, що ви думаєте це так, як хочете, а вами, а через вас і світом правлять ці символи. Майдан це теж своєрідний символ і виставка – це образ того, що відбулося. Моє бачення, ну це сота частина, може навіть не сота і менша частина того, що я знімав. Я спеціально, не спеціально, а так вийшло, що я був абстрагований від в якійсь мірі від створення своєї виставки. Як абстрагований? Я надав книжку «Щоденник Майдану». Майдан, щоденник, він передає твої почуття, як ти це відчував, як ти оцінюєш тоді, а не зараз. Бо зараз можна понаписувати багато, що підігнають ті речі. Я їх оставив таке. Мені іноді не подобалось, мені хотілося дещо викинути, то я так собі на хай буде так з тими прізвищами, які там є, і те, що вони говорили, нехай там залишається. От є щоденник, текстовий з настрій, і є візуальний ряд, є знімки, які теж із, передають настрій, тобто мій настрій. Іноді мені здається, що я, наприклад, якщо хочу щось таке зняти, сфотографувати, гідь викликала, то в мене це не виходить. У мене вийде все рівно воно трошки навіть якісь сумні речі, вони вийдуть із промінем світла. Це не того, що я так хочу, а так я по-іншому не можу. От якщо подивитися, то цей ряд, от починаючи, це дуже мирна акція була перша, про яку я говорив. Потім усе це йде з наростанням. Потім такий рок, мистецький майдан. Собаки в космосі, там альбом і Василь Рябко. Потім була Оксана Забужко, Андрухович, Ірванець, Ірина Карпа. Це той період, коли так званий, з одного боку горіли автомобілі,
А з іншого боку, це ще такий романтичний рок-н-рольний майдан. 4 грудня, я пам'ятаю, це був вперше цей рок-майдан, і я написав, що над Харковом витає рок-н-рольний дух свободи. Потім все це наростало, і були свої кульмінації. Ну, якщо кульмінаціями вважати ті зіткнення, які відбувалися у Харкові. Це коли хода була від 23 серпня до Майдану Свободи, коли напали і побили, і прути. Розказувати це одне, але коли ти бачиш, що в руках ой, метр від тебе, це зовсім інші почуття. Адреналіну настільки викидається в кров, що кожен когось це паралізує, когось інший там, кожен реагує це по-своєму. А той, хто отримав, бо хлопці були такі, що пам'ятаю, і комусь там по руках, і, по-моєму, навіть щось зламали, то це відчуття болю. Потім було кілька, самий такий пік, це 12, здається, січня, коли був форум, коли напад був в книгарні, розбили вітрини і добре розбили голову батькові і синові. Потім, коли, пам'ятаю, стояли ми коло офісу Захарова, це правозахисна група, так? І от стоїть Брюховецький, президент Академії Києво-Могилянської. Там є ректор і є президент. Він президент вже колись ректором. І тут стоять, ну, не зовсім ті тушки, тому що там були такі, що в спортивній формі і лицо, як кажуть, не обезображене мислю, да? Там таке. Але були такі досить пристойно одягнені, видно, із партійних там структур, із державних структур. І підходять і кажуть, якщо ви, Брюховецький говорить, доктор наук, професор, говорить, якщо ви хочете мені щось сказати, то кажіть. Вислухайте мене, ви хотіте слухати цього чоловіка? Не хотім, тобто, або коли кричали, коли гімн на Україні співали, вчителі кричали, як їх виховує кілька вузів у нашому місті, вони кричали, прекратіть ці дикі пісні. Ну, тобто, чи вони не в'їхали, що це гімн, чи для них гімн це справді була дика пісня. Тоді, пам'ятаєте, коли міліціонер, підполковник, ніж підняв, он, бачите, прапор і димиться там, коли він в тому хаосі, коли тітушка упустив ніж, а полковник підняв його і потім віддав це все, зафіксували журналісти. Це коли там внизу, коли ми йшли до Благовіщенського ринку, і не до Благовіщенського ринку йшли від пам'ятника Сковороди і до метро Благовіщенський ринок, і коли почали це, ну, важко це передати словами, тобто не страх, я не знаю, що це таке. Коли квартали по Харкові ти йдеш, виключається світло, от там виключили зліва, темнота з підворіттям, виходять хлопці в спортивних костюмах і починають, беруть кільце, міліція, але ти розумієш, якщо щось, то це міліція тебе нічим не захистить. Це вперше мені дали охорону тоді, щоб провести додому. Але я того хлопця не знав. Це зараз я його знаю, що він нормальний. А тоді мене ходив в метро, а кажуть, що я тебе охоронятиму. А мені потім через деякий час, і може хтось завгодно писатися, потім додому не їду. Телефон, метро там у мене якраз, я не знаю, чи закінчилось, чи МТС тоді не працював там в метро. Але я кажу, де я подзвоню за телефоною синові? Він дає телефон, то вже, що дає телефон, зателефонується. Все рівно я сину подзвонив, все зустрів мене на Героїв праці. Нормально. Таке. Діло тут навіть не в страху, а ну, як життя, є твоє життя, це якраз були такі моменти. От біля Академії Національної гвардії, якщо ви бачите, там фотолистівка, яку розкидали там, бачите, теж, да, зліва. А то як тягли, а потім як от журналістам дісталися, бачите, результат там, бінти, указа підтримана і так далі.
Це вже 20-те число, і 22-те, і 23-те, коли йшли до російського консульства, вшановували пам'ять тих, хто загинув в Києві, а потім йшли до російського консульства. Це вже похорони тих, хто в Києві трьох. Завтра будуть одному з них відкривати меморіальну дошку. О 12:30 на Хіре, коли ховали майданівці. Це момент, що Майдан не тільки він там співав, танцював, протестував, він ще збирав їжу для Києва і одяг, і кошти, і компенсував тим людям, в яких там машини горіли, то ще за транспорт, тому що важко. Це 1 березня, штурм. У мене єдина зйомка, правда, вона щось сюди не потрапила, російських автобусів білоруськими номерами, які поставили там коло молодіжного парку. Я спочатку мені сказали, що там стоять автобуси. Ми машиною приїхали туди, я це все фотографував, а потім повертаюся назад і бачу щось, оцю картину, бачите, вона там стоїть. Заходжу зліва від обласної державної адміністрації і розумію, що я потрапляю між тим. Я починаю від Кам'янівка, бачите, яка рука Грушчанка, там біля пам'ятника Щербініну, російському губернаторові 18 століття, так? Там руківкою було викладено земля. Їх її розбирали, які дали. Я потрапив там між одними і іншими. І це вже я вскочив, цей кадр з ротою, якраз зроблений, коли ще літали каміння, і слава Богу, не зачепили. А цей другий, вони змотовані вантажі. Я вскочив у нішу, там вікна такі широкі, я там стояв і фотографував, там більше, там видно обличчя, тим вони пішли ці знімки куди потрібно, потім, коли це все по цьому всьому розбиралися правоохоронні органи. Дещо я, звичайно, там не зміг сфотографувати, тому що якщо знімати, коли, от бачите, десь тут знімок, от дошкою вибивають вікно, адміністрація теж він на багатьох сайтах, в багатьох агенцій потрапив. Просто коли я знімав, в мене я спочатку відчув удар по плечу, це, але так воно не сильно, не прямо, бо якби камінюкою в плече, то могло б і ключицю зламати. А так Бог милував по дотичній зачепило. А потім я не знаю, чи камінь, ну скоріше всього з травматичної зброї, цей фотоапарат висів на тут, на грудях, потім 50 фокус об'єктив, і як вилетіло, що вилетів, розбився фільтр, слава Богу, що був фільтр, бо він взяв на себе удар. І лінза, задня лінза в фотоапараті стала, але не в'їхала в зеркало, і це врятувало, щоб ще був розбитий об'єктив, але фотоапарат в цілі. Я думаю, колись як буде музей, то я віддам той об'єктив розбитий у той музей. Але бачите, багато чого. Ну і наших очільників, що я встиг зняти тим 50-ти досить гарна якість об'єктивом, під якими вони прапорами, а телебачення покаже, що вони там розповідають. Вибачаю, поки ти дивишся на костілку, ми коли прийшли, нам Назарчик пояснив, що оце молода людина, яка держить бійки, то вони трофейні, так? А ми кажемо, який гарний, не вже це тітушка. Ні, то трофей. Ні, ну музиканта треба, Василя Рябка, треба знати в обличчя, знаєш, таких людей великих. Там був момент, іду я до пам'ятника, там я ніколи не запізнююся, і цей раз не запізнювався, але відчуваю, що щось там таке відбувається. Я підбіг, а там якраз схватили тітушка в цих, знаєте, такі перчатки, як зараз, наприклад, без пальців, але так, він закрився. Знімки є, я не знаю, що, ну, мабуть, все ж туди не поставиш. Він закрився, того взяли і повели до автозака, тому що хоч це ще був Янукович, але десь тільки вони нахабно, що треба було. Ну, як їх брали, відводили,
І потім за рогом відпускали, коли, тому що там народ був налаштований добряче, його б там могли добре побити, тим більше, бачите, біти його відібрали, там все таки красиво він взяв біт. А там були держаки, лопат, і арматура і все, що завгодно. А потім там біля дуба туди, там ще ж натикали гірчичною, чи як це називають? Ну, що вигідний, це гірчичною, а перцовою. Ну, перцовою, а гірчичною це хворий гриб. Да. І цей момент також я пам'ятаю. Ну, якби була можливість, це можна цілий банер от з того дня от розгорнути і показати, як це все було. Як закривався, як його вели, як підходили, там він так хорошо йому добре його зачепив, хтось, що він такий був, ну, як нокаут, ні, не нокаут, скоріше нокдаун, але так, але такий нормальний. Що тут? Забужко, ну ви знаєте, що вона дуже там інтерв'ю з нею, і ви знаєте, що дуже такі вона сказала, що доля України, все доля Європи, так? Да? Доля України, що доля Європи, тут є десь цитата, якщо подивитися. Ви, мабуть, читали, все дивилися те, що розказано. Але матеріал називався, інтерв'ю з нею називалося, що як тактика НКВД. Що все це, от вона, ви ж знаєте, цю книгу і музей секретів. Секретів. От вона говорить, що вона дуже багато перерила цих архівів, коли готувала цю книжку, вона така справді товста, що вона, що достатньо зрозуміти, звідки ці джерела і звідки взялося, і воно чітко, і ці переодягнуті, знаєте, як переодягалися там в Західній Україні у форму УПА, коли палили села, розстрілювали, поактували, ну все повторилося, нічого нового не буває. Ви бачите і на війні ці теж, що ці всі тактики, форми, вони цей досвід той колишній, він ще той досвід, мабуть, бере початок від охранки, від зубатовських провокаційних так званих організацій, коли він в Україні, або в війську, коли в Києві ці ж самі переодягались, перелицьовувалися і від імені виступали там, ніби те ж саме, це ж та сама тактика, коли стріляють, артилерія стріляє Себерська по мирному населенню, як кажуть українські. Це все є ті ж тактики, НКВД-сті, а може це просто ментальність певного народу, навіть якби вони хотіли по-іншому, то вони по-іншому не змогли. Так, якби я хотів знімати по-іншому, то я б не зміг знімати, бо це в мені. Вже все, так? Да? От тут тепер розкажи, у ці поранення. Це пізніше, це от напади. Бачите, ми, це 13 квітня, ці два дні там, в метро, так? Це 13 квітня, 12 квітня ми були в Холодному Яру, а тут забудемо в готелі, побули там, а там два дні, 12 і 13 ці холодноярські події. І от, коли ми в готелі, виходить інформація, що хтось там захопив Слов'янськ. Ми кидаємо все і за 3,5 години виїжджаємо до Харкова, Героя України Андрія М'яковича Ворошакова. Я ще встигаю на мітинг, який під пам'ятника, як завжди Шевчак. А потім ми йдемо до метро. Мені повезло, що я був в голові колони. Ну, чому в голові колони? Тому що ти знімаєш тих, хто йде. Я ви, на, бо, ось, коли в метро заходите, там вище, як воно це називається. Я ставлю цю голову знімав, коли спочатку була газова атака, от пала цю здячку, яка його на газовій службі. Але НАТО заніс мене туди всередину, в перехід, і я сів у електричку, і тут якийсь крик. Я не зрозумів, що там. Я навіть там щоку не зрозумів, що відбувається, там говоримо.
А потім уже, коли додому прийшло, що виявилось нападіння, і тоді тому, коли проробили голову кандидату наук з авіаційного університету, людина інтелігентна, яка з бітами не ходив, який не ну, знає, хто збирався, коло, було іноді страшно, де хто є, і скільки хто збирався біля пам'ятника Шевченка, тому що це були переважно жінки у віці, чоловіків було мало, чоловіків більшість поїхали на Київ, а тут були жінки, і іноді от, так само, як тоді йшли от, з Повороди, і то, там одиниці були чоловіків, і що робити, якби вони напали. Так точно і біля у цей день все-таки було більше жінок. І для мене, в принципі, от, у моїй книжці Майдан закінчується як такий чистий Майдан цим 13 квітня, коли ну, до цього ж знаєте, захоплення адміністрації, бачите, що там спалили, що то лівий верхній кут і визволення. Я ж не бачив там, а от він стоїть. І коли Міша полковник розповідає, як це знає. Не фотографуємо, так кажуть теж в масці. Я говорю, так можна знати. Придивляюсь, по очах знаю точно хто в масці, по голосу. Говорить, нам же ж навіть не накази письмово не видали тоді, коли зачищали цю адміністрацію. Ну, слава Богу, закінчили, що патрони були, а наказа не було. Ну, там жодного пострілу для цього і зачистили, тому що перед цим за день, знаєте, адміністрація захоплена, тут народ, як вони кажуть, сепаратисти, повно їх таксисти, кажуть, що я таких облич не знаю, що це не харківське обличчя. І от вони там стоять, я бачу один знайомий, він каже, ти не переживай, тому що, каже, серед них багато із кримінального розшуку, саме Дніпропетровського чогось, серед цих, я думаю, що ці хлопці, просто така версія є, які були серед тих сепаратистів, вони, тому що там багато було, коли знайшли тоді, після того, як визволили, то там багато спиртного було. Я думаю, що їм спиртного занесли, вони, багато з них було перепиті, вони святкували перемогу. І хоча не зовсім це чисто, там гранату ж, пам'ятаєте, кинули і дуже сильно поранили одного курсанта із Академії внутрішніх військ. Бачите, як все міняється. 20-го числа ще їх виставили, щоб вони, ну, не сильно там не, але відтісняли цей натовп, а вже через місяць ця ж академія, мабуть, ще вона не була в Національній гвардії, вони вже захищали обласну державну адміністрацію. Все, от воно, знаєте, як у Толстого «Війні і мір», там вже нічого немає, щоб хтось зробив, що там Кутузов війні зробив. Там все воно відбувається, а люди тільки так вони означають якісь певні моменти. І тому у цій виставці, бачите, тут нема вождів майже. Я не думав, це так, от ті, хто ідеї цього хопив, вони, мабуть, вважали, і тут більшість молодь. Я думаю, що це правда, правильно, тому що, ну, моєму поколінню, як кажуть, із на війні зараз, і скрізь це, як день простоять і ніч продержаться, головне нам, а все інше, то вже ваша справа, що робити. А, і, в принципі, тут трошечки є знімків після 12-13, то, що Майдан відбувався, вже війна відбувалася. Тут Майдан входить вже в війну, вже він дивиться портрети перших полеглих на війні під пам'ятником, тримають під пам'ятником Шевченка. А майданні заходи вони будуть ще і в суботу, тобто Майдан буде якийсь такий формі вже менше. Зберігся. Але ідеали Майдану вони ще й досі не реалізовані. Ну, ідеали стопроцентно не можна реалізувати, ну хоча б там половину, ну які половину. Я думаю, що в цьому плані Майдан він продовжується, поки, скажімо, хоча б так, корупція трошечки, ну її зовсім нема країн, щоб зовсім не було. Але хоч би вона була не загрозливою, і ті інші, щоб правда, справедливість, про яку кажуть, що вона є, що вона таки була, і щоб за нею ми ну, боролися, але не так сильно, бо скільки життів віддано і на Майдані, і на війні за цю справедливість, що аж страшно подумати.
Я буваю і дуже багато разів вже так сталося, бував і там, і на передку. Два рази і доводилося там, що під обстрілами були. Ну, не зовсім поряд, але коли воно бахає, навіть не зовсім поряд, то це також неприємно, скажімо так, м'яко кажучи. Але як казав один майор Олександр Схакова, що ми переможемо і будемо перемогу святкувати, якщо не в Кремлі, то в Севастополі, точно нам би тільки трішки сучасної зброї, і щоб дали людей сіті, як треба, а поки що їх не сіті, як треба, бачите, мобілізація. Ми дуже дякуємо за інтерв'ю. Зараз ми відчіпляємо радіомікрофон і тоді ваше запитання. Саша, Саша зараз буде вас знімати. А менше запитань, тому що я вклав в імпульс. Ну, він не буде, я думаю, багато. Ось в мене є таке запитання до вас. Скажіть, будь ласка, коли в нашу адміністрацію обласну зайшли такі екстремальні націоналісти, молоді дуже, що це були за люди, такі майже підлітки, і говорили люди, що вони не зовсім достойно себе там поводили. І ти пам'ятаєш, як туди ми ходили, я очолюю такий культурний центр жіночий, ми туди ходили до них і казали, що щоб не було такого явного національного екстремізму, що давайте дискутувати. Ну я там тільки на першому поверсі. Що ти можеш сказати? Які це були? Ну, це є момент. Це революція, я романтика. Хтось це серйозно на такому місці, хлопці, хтось зачепив цю революцію, хтось ще не встиг зачепити. Хтось там дійсно чергував, а хтось ще хотілося погратися в революцію. Але ця гра, вона вийшла те, що їх таке, коли при штурмі сильно побили і багатьох там серйозно дісталося. Я не думав, мені здавалося, що вони там чергують, ну тоді нібито все вже закінчилося. Та ми думали, що все. І тримали плаця, то тут ні. Ти більш кому 18-15 ще молодші. Ну от такого віку, то назвати там екстремістами. Ми всі у молодому віці в чомусь екстремальні. А хто розповсюджував такі чутки, що сюди приїхали з Західної України? Це були такі кагабійські штучки? Я думаю, ну кагабійські влада, ти знаєш, у нас воно ж почерк відчувається. Воно ж, як кажуть, суть не приховуєш по собі. Ну а як те ж саме в Криму потім було, що їдуть на потягах, це ж те ж саме на централізовано. Ну, роздали завдання, є тут свої як, так звані агенти впливу, да? Є центр там в Москві. Оце, я думаю, раз воно і в Криму так, і тут так, то я думаю, що це тільки так. Ну як воно, коли одне й те ж, і одне так почерк скрізь. І в Києві, і в Харкові, і в Криму, і навіть там в Качині, коли це можна було і в Рівному, і в Львові, і там теж. І ти знаєш, це жах, тому що я їжджу на маршруті на Салтовську. І всі люди, я на Барабашова виходжу, вони тільки про це казали, що повне місто приїхали з Західної України бандерівці. Ну, ти знаєш, що ти як є, люди наші цього. Є система виборів, так? Є ці ж комітети, як квартальні. Які це роблять? Так, це дуже швидко розвести, тільки вкинь інформацію буде швидко по Харкові. Одну людину на вагон вкинь, вона буде робити. У мене ж було таке на ринку. Я нічого, починав сперечатися, я не можу сперечатися, що я пішов. Пішов додому, взяв фотоапарат і отак, з такою відповіддю, пару разів, що після цього вже їх не було на ринку. Ну, тобто ці речі робилися свідомо і я думаю, не думаю, я знаю, що це зробило. Хіба мало чи це такі були чутки, що їздять там бандерівці. Були ж і інші чутки, що там когось там можна. А що, в університеті не було, коли зібралася так звана студентський сенат, чи там зараз є, але він з'явився в університеті, там розповідали, там, що не можна йти, наше діло вчитися, а то це може не... Ну, там написано було так, що всі, що, мабуть, тут раз ніхто не взяв на себе відповідальність, то, мабуть, не студенти, не студентам належить ця ідея і студентським сенатом. Сказали, ніхто ж не знав, що з цього вийде, хто переможе там.
явної такої не було ректори, що розуміли, що але тобто явної такої, як воно називали, р'яності в Росії, щоб виконувати це все, то не було. Але от робили по мінімуму кожен своє. Хто боявся? Страх він їсти, хто за кар'єру, хто ще хто щось. Якщо дозволити ще одне питання, якщо ти зміг би прочитати того вірша, якщо ти пам'ятаєш, хоча б початок, який ти читав, коли відкривали. Просто я хочу сказати, що якщо людина талановита, ця людина має інтуїцію, вона має якісь такі думки, що вона просто пише і сама дивується. Мені здається, що ти така людина. Ти написав задовго до всіх подій. Це не один такий вірш, це був такий період 2004-2005-2006 році вийшла моя друга книжка «Білого ягла зоряної надії». Там є кілька віршів такі, які... Те, що ти говориш, це так повелось у нас вже давно, епохи від руїни до руїни, якою можеш бути ти в Україну, коли еліта нації вальмо. Або у судних днів єдина судна суті, тільки лжа цих днів багатолика, коли до прірви всіх нас поведуть сліпим народом обрані каліки. Ну і оце. Наші міста, байстрюки віддали на поталу хаму. Гріють гадюки чорні боки на руїнах козацьких храмів. Ми знали свій смертний час. І полягли ми з вірою, якби не приспала нас людина з обличчям звіра. Нашу гідність, ясир, зарканила на біда. Замість злата яси, хтива кублиця зрада. І зітруть нас віки із присвітлих скрижалів. Бо князях відморозки морозенки намагають. Чи всі зради загоїть, як гробки зацвітуть. Час наївних героїв установить і будуть. Браво! І я хочу сказати, це до всіх стосується, що ми не формували списки сотні і десятки самооборони, ми формували жодного львів'янина, волчана, танківця не було. Я бачив лише друзів, в мене були мої сотні із Полтавської області, з Мирнина. Це єдине, кого я бачу, це перше, друге. Взагалі, я пам'ятаю вас на Майдані, було дуже приємно з вами стояти. Я думаю, ви теж пам'ятаєте і перейменування вулиці Джона Леннона. І де була фотографія перейменування вулиці Джона Леннона. І пам'ятаєте напад на нашого головного координатора Дмитра Поробця? І пам'ятаєте... Так, він теж є. Є, так? Ну, має бути. Він є, він там так стоїть, бачите. Ну, він потрапив, хоча тут багатьох я спеціально обстрагувався, думаю, якщо сказати, що там хтось є, видати там не було, то але він от якраз потрапився. Тоді, коли, я казав, коли нас обступили, тоді коли ми йшли, взяв щось за руки, Тому я хотів би, я сам стояв на Майдані з початку його і до його кінця. Потім я переключився на волонтерську діяльність на допомогу. І от ви сьогодні вірно згадали, що навіть наполовину із тих вимог Майдану не звершено. Тому що, згадайте, перша заповідь Майдану була «Владу геть», друга заповідь Майдану була «Люстрація». От на сьогоднішній день чогось її не спостерігається. Як ви думаєте, от для мене особисто Майдан не закінчений. Революція триває, Майдан триває. Коли от почнеться активна фаза, коли люди нарешті зрозуміють, що Іловайська, Дебальцево, Зеленопілля, регіонали при владі, колишні мусора при обов'язках, коли нарешті люди все зрозуміють, що от жертви, які от ми бачимо на фотографії, щоб вони не були марні. Пенсіонарі 5-10%, як я розумію. Воно там будь. Ну, знаєте, за законом там діалектичним Гегеля, воно повинно бути певна кількість того, щоб воно якісь відбулися якісні зміни. Вони відбуваються, просто вони їх трішечки, нема половини, але вони відбуваються. Я завжди говорю про те, що якби не казали, а що дала там нічого, там Ющенко нікчема і так далі. Якби не було того Майдану. Прийшов зразу Янукович, голову скрутили так і не було, а другого бі взагалі не було. Тобто воно дало можливість підрости вашому поколінню, знаєте, вік покоління 20 років, от якраз оці 20 років, що в Білорусі цього не було, там через 5 років після
проголошення незалежності прийшов Лукашенко до цього часу. Там трішки там Єльцин, потім от уже 15 років Путін. Так? У них не було можливості підрости покоління. А той Майдан, цей там, воно все рівно відбувається. Хотілося б побачити, ну ви ще побачите. А мені б, наприклад, хотілося побачити, щоб там, як кажуть, щоб не було так, що коли я помру, то життя буде прекрасне. Я думаю, що воно буде прекрасне, і хотілося б його побачити. Значить, все, так? Почитайте, подивіться, воно, і складіть своє враження. Тут настрій є. А може, воно персонально. Що? Я переконана тим, що впевнені, що все це зробив Америка і ті країни, що війна. Комусь розвиднеться на це, дивіться. Багато є суддів, що впевнені. Ну так, що війна. Під'їзді на Кельгу теж пішов Обама. У під'їзді у кожного нагадують теж Обама. Дороги розбили. Дороги розбили стояти. Безплатне ночування в Челябинську теж забрав Обама. Все забрав Обама. Як там говорять, що в Криму російські війська там, на Донбасі, там російський групунок, а ви не Обама. А може тут ремарку? Але я думаю, що... Можна тут і висновити? Ні. Я хочу трошки сказати вам, коли почнуться зміни і вони Майдан закінчиться, коли ваше покоління, те, яке взяло на себе цей перший крок, відтягне інше. Бо вибори показали, кого ми посадили міську раду, обласну раду, і Верховну раду, і президенту. Так. Прийшли бабусі, де була молодь? Я жахалась, я витримала час, пішла голосувати на прикінці. Але ви повинні підтягувати їх до себе. Кожен, значить, іще двох-трьох, бо, а якщо ви пробуєте через півроку, що ви будете робити? Не буде гірше ще. От як ми отримаємо, посадимо регіональність. Зараз їх частина. Вже їх посадимо. Ну, зараз частина. Якщо ви не будете працювати, ви їх будете. Це знімки, які тут зараз побачите, тих, які там не було погана погода, але ж не прийшла моя чергія.
Ну, а це сказали, що діти будуть так краще, щоб вони показували. А це Дюховецький дітей. Це коли не гаянець загинули, кожен стався важкою. А це що? День Соборності. Соборність, бачите, який прапори, хто підлеє на Соборності. Це хода від стадіону медалі, так? Фабриці є ж ультра, не? У мене така маска є. Ну, це скоріше сувенір, або такий ходить тоді, бо одразу. Ну, вони не в хронологічному порядку, а змішані, так і я висипав. А це ж акція фортепіано. А це тоді колевельна. А це весілля колекції 15-го лютого. Судячи по парфорах, вітер такий нормальний, дошкульний був.
Це тут мене чуть не забрали. Вже підходить людина на провокації, що, ну, ви знаєте, так буває, штовхає мене в спину і говорить, ти повертайся, що мене штовхає. Я йде на тебе, каже, що ти мене штовхаєш. І це ж мажора, так, знімав його. Дивиться, що є люди, які знімають з цього моменту. Оце ти знімаєш, бо ти теж знімаю. Після цього мене залишило так багатьох туди за робочі суді, знаєте. Ну, тобто були молоді, наче. Не просто було туди затягнути, щоб як покупатися. Виграв би максимум. Що тут показує інтуїція і відносно сьогодні діє далі? Ти бачиш це? Я знаю, що в мене є діла. Астролог, знаєте, все буде нормально. Коли у вас брата прийшли, я на ці дві книжки. Звичайно, що я дивлюся тільки на це. Було вчора, там, сьогодні знову курс на 10, знову там, на 20 років. Це для мене важливіше. Ну, воно зв'язано з тим, що є в браті. Це похорони, завтра будуть приватні. Це рок-н-рол, так? Ну, там є, якщо покопатися, там є знімки такі. Динамічно. О! А це голода. Можна плакати. А от це дуже пісня в камінь. Та там багато там. На цей враця в Києві, так я взяв, мені просто каву п'є. Наша настрій, так, творих, на революція там. Це наші харків'яни, теж в Києві. А це в Харкові, цей момент. Воно один і я дивився отам. Ну, так, один, то і дійсно.
один. Опи! Ну я хочу ще раз просто вклонитися Леонідові і сказати, що він оце дійсно харків'янин. Не злий, розумний, креативний, добра, світла людина. Який ти молодець. Дуже дякую. І будемо чекати, щоб нарешті була книжка видана. Давай ми допоможемо тут. Вони хочуть все це зверстати, щоб це було як альбом. Так, давайте. Я хочу сказати, що у мене друг Казавицький, який очолює Фоліо, уже, ви знаєте, що Небесна Сотня вже виходила 5 разів з таким огромним тиражем. А я вже кажу, ми всі, правда ж, ми всі купимо таку книжку, тому що це такий, це наш скарб харківський. Класно, що це все. А коли ми можемо цю книжку? Як тобі допомогти? Я тобі не можу так не розпечати. Ні, ну розпечати, її треба друкувати. Я б мова сказала Аня, що коли я стою... Аня буде займатися. Гроші не займатися, дружечку, якщо ти що обіцяв, то ви робіться, ти отримаєте. Я тут помогала.